і трапилося тими днями. Вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галилеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, і з ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: «Слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля». Вечора усім присутнім. Христос народився! Весь християнський світ знаходиться сьогодні у різдвяній ейфорії. Згідно з Євангелієм, до новонародженого Ісуса Христа прийшли поклонитися пастухи, а волхви та царі зі сходу приносили подарунки і разом із військом небесним прославляли Бога. Так і ми разом із колядниками впродовж сьогоднішнього вечора біля ось цього вертепу радіймо і веселімося, бо Христос народився. І з далекого краю лине звістка свята. Ми вас щиро вітаємо в день чудовий Різдва. Нехай зірка яскрава вам надію пошле, і Спасителя слава в ваше серце війде. Хай завжди в вашім серці промінь з неба горить, а Отець наш Небесний мир і щастя дарить. Вас вітають вихованці Воскресної школи Церкви Різдва Христового міста Красилова. Дзвінка гоже. Різдво починається, день усміхається, пташка на гілці калить.
ялини гойдається, діти все ходять, колядки співають, то святкувати Різдво починають. Янголи землю зі святом вітають, разом із дітьми колядки співають, а коли землю всю ніч гортає, янголи в небі ще довго співають. Різдво – велике свято, народи, веселися, щоб нам спасіння дати, Син Божий народи. Чому така радість, що там не осяй, що вся Україна колядки співає? Не тільки Україна, а весь світ звеслився, що в ясному Сині Христос народився, всіх сердечними вітань. З нами народження Христос, миру Божої бажаємо вашим селам та містам. Узвар, калачі, а тіла танвіться димно, в пасмах затишку й тепла. Тільки перша зірка блимне, посідаєм до стола. Ти згадаєм, хто бідує у неволі та нужді, хто і церік не скуштує святвечірньої куті. Ми надіями ясними обдаруємо сумних і пожуримося з ними, і помолимось за них. Хай пісня ангелів лунає над світом темряви і зла, хай серце наше теж співає, щоб тих, хто під мій бука, зоря до ясел довела. Як мудреці, що йшли від сходу, і пастушки отар овець, спішім і ми царю свободи, без всіх вагань крізь перешкоди, принести дар своїх сердець. Понад хори і моря небеса сяє дивна я зоря, радуйся, подивись, яка краса, Божа мати, радуйся, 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 де свята печера та. Родилося дитя, Син Божий, подивись, яка краса, Божа мати, радуйся, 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 радуйся,
де Божий син навпрошки. Поспішали на поклін пастушки. Подивись, яка краса, Божа мати, радуйся, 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 радуйся. І з дарами трьох царів Віфлеєм, світлом дивної зорі вітаєм. Подивись, яка краса, Божа мати, радуйся, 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 радуйся. Хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе, щастя, радість і добро, хай несе ваш дім різдво. Знак добра Господньої любові, світлі Вифлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залиш. Благих вам і благих літ, нехай Ісус маленький, що родився нині, приніс щастя, радість всі ваші родині. Нехай вашу хату все зло обминає, живіть в мирі, злагоді, Христося рождає. Славімо Його! Світло брюсим сильно, нам брюсі свічка, на всю хату пахне свіжа паляничка, на втіху доросну на радість малечі, де в гості святий добрий вечір. З неба зірка повідає, що Син Божий днес рождає. Слава вишніх, мир у нижніх, хор ангельський висвищає. Веселіться усі люди, торжествуйте християни, бо велика радість нині, бо плотиться Бог між нами. Душевну втіху ділим з нами, Спаситель світу йде до нас. Несеться радість колядами, різдвяну ніч, Різдво святе. Ділім просвори між собою, плетем вінки із молитов, із радісною колядою, спішим до рідних нам церков. Забудьмо лихо, сум і горе, всі невдачі і журбу. Слухаймось пісню, спів янголів, цю першу Божу коляду. Хай правда і віра прийде у свідомість, примножить багатства і вашого дому. Майно і душевне тепло хай зростає, людська доброта межі хай не знає. Здоров'я і щастя на довгі віки, хай радістю множаться ваші роки. Щоб хліб і до хліба, щоб світла мета здійснялася завжди під знаком Христа. Несладимо Різдво по всьому світу та Різдво, тож радіємо, співаємо, Божого Сина прославляємо. Із Різдвом вітаю вас із вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає і сніжком хай посіває. Хай рік новий несе у хату, щастя і радості багато. Яскрава зірочка на небі, горить, горить і не згаса, а дітвора веселий щебіт, дзвінки прозорі, як роса. До неї лине в ті хвилини, в нім слава Господу Христу, що народився як людина в цю ніч у істину святу. Горить зоря, не погасити, вона нагадує для всіх, що народився сам Спаситель і смерть любов'ю переміг. До неї в яслах пригорнімось і попросімо покірно на неї про спокій у державі, про спокій у родині, бо де в родині мирно тихо, там щезає всяке лихо, де злагода процвітає, там Христос перебуває. Хай в році новім при святому Різдві всі мрії здійсняться, давні й нові. Як тим пастухам, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини. Христос народився! Славімо Його! А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земля, Син Божий. А ми запрошуємо до вітального слова голову Красилівської районної державної адміністрації Островську Нілу Васильівну, голову Красилівської районної ради Пасічника Василя Савовича та Красилівського міського голову Жовтана Анатолія Івановича.
І я бажаю, щоб новонароджений Ісус приніс у кожну домівку красилівчан тільки добро, любов і достаток. Щоб новий 2016 рік був для нашої держави України роком економічного зростання і, саме основне, роком миру. Бажаю усім нам добра, любові і кохання. Христос народився! Славімо Його! Я також приєднуюсь, вітаю, наступивши новим 2016 роком і та Різдвом Христовим. Бажаю в цьому році всім щастя, здоров'я, достатку, веселого сміху в кожній домівці. Нехай Боже благословення не в мене, ні в одну родину, а також, щоб ми впевненістю дивилися в майбутнє. Хай Бог береже нас і Україну. Христос народився! Славімо Його! Шановні красилівчани, я вас вітаю на святі Коляди. Коли я чую слово «коляда», я приношусь в дитинство. Коли я разом з такими, як сам, бігав з хати до хати і колядував. На той час я і мої приятелі знали до 10 колядок. Але мені зараз прикро зізнатися, що я в повному обсязі не знаю жодної з тих колядок. Разом з тим, мені дуже приємно, що серед нас є люди, є аматорські колективи, церковні, будинків культури, які знають ці колядки, які підтримують наші традиції і звичаї, які є настоящими українцями. Я дякую всім за те, що наші традиції і обичаї несуть в люди. Я дякую, що хочу побажати всім здоров'я, щастя, радості, достатку. І щоб всі наші обичаї і традиції ми всі разом втілювали в життя. З Різдвом вас Христовим! Наш Спаситель сьогодні всім дає благодать. Буде милість Господня нас від зла зберігать. І з далекого краю лине звістка свята. Ми вас щиро вітаємо з Днем Чудовим Різдва! На сцені хор Свято-Троїцького храму Української Православної Церкви Київського Патріархату. Хвалу Богу дай Богу!